Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам грати ось таку роботу. Коробка від легкового автомобіля, значить, зламані шпильки. Коробку я поставив на шестеренку шшліфовану, прижав двома шпильками через дві паралельки. І тепер ставлю будь-який кондуктор через призмочку і можу висверлювати все, що завгодно. Так як вручну висверлити можна, але коли різьба закисла і потрібно ставити вьорти, щоб нам рівно просверлити, нам потрібно сверлити від кондуктора, або ставити якийсь угольник і дивитися, йде сверло рівно, але це без гарантії. Коли у нас стоїть кондуктор, то у нас немає проблем. Можна зробити приспособи спеціально і цю головку прикріпити до фрезерного станка. Але щось вночі, в час коло 11 вечора, не хочеться цього всього робити, бо коробку треба віддати на утро. Чисто робимо так, також швидко і качественно. Всім, кому сподобалось відео, ставте великі пальці вверх, підписуйтесь на мій канал.